77 тисяч гривень збитків завдали браконьєри державному підприємству «Мелітопольське лісомисливське господарство». Саме на таку суму чорні лісоруби вирубали живих дерев діаметром більше 30 сантиметрів поблизу села Зарічне наприкінці минулого тижня. Факт знищення лісу зафіксували працівники лісгоспу під час чергового рейду. Во время рейда 2 февраля во второй половине дня мною был обнаружен автомобиль на территории, которая прилегает к Старобердянскому лесничеству, с подозрительными людьми. Подъехал ближе и обнаружил, что люди с бензопилами и поваленные деревья рядом с автомобилем. После того, как я подъехал, бензопили побросали, люди сбежали, бросив свой грузовой автомобиль. Після виявлення правопорушників лісничий Старобердянського лісництва Олександр Горшков одразу ж повідомив до поліції. Після того, як всі приїхали, поліція, наші спеціалісти, були обмірені дерев'я, були допрошені свідчителі, які все це бачили, автомобіль був забран з дровами на штрафплощадку, бензопили теж були поліцією ізъяті. Зараз ведеться розбирательство. На жаль, випадки вирубки дерев в лісосмугах та на території лісгоспу не поодинокі. Головний лісничий Старобердянського лісництва Едуард Орда розповідає, що наслідки діяльності чорних лісорубів фіксуються щотижня. Так от, на прошлой неделе были обнаружены самовольные порубки в лесных массивах возле села Трудовое. Были составлены документы, соответствующие, переданы в правоохранительные органы, и сейчас тоже ведется расследование. Также на прошлой неделе было проведено рейд вокруг воинской части возле поселка Мирное. И тоже обнаружено там 10 деревьев, которые были спилены лесонарушителями. Лесонарушители успели убежать. Мы их спугнули, так же самое, как и возле села Трудовое. Но это все было в ночное время, в 3-4 часа ночи. Это просто они разбегаются все, и ничего невозможно поймать. На данный час в районе ситуация из незаконной вырубкой дерев критична. Спеціалісти стверджують, якщо браконьєрів не зупинити, наша територія залишиться без зелених насаджень. Таке варварське відношення, як зараз все населення почало уничтожати лісні масиви, це приведе в майбутньому глобальному здесь пустыня будет, а не то, что мы вот это годами выращиваем, а буквально за 1-2 месяца можно же уничтожить весь лес. Депутат районної ради Льова Маргарян, який проживає в Зарічному, наголошує, що пересічні селяни так зухвало не запасаються дровами. Він стверджує, що масовою вирубкою займаються ті, хто нищить зелені насадження заради наживи. А є люди, так називаємо чорні лісоруби, в які в течені останнього часу уже начали вырубать полные цели леса, полностью большие живые деревья и продают открыто, не боятся ни от кого, продают по всей нашем Мелітопольському районі. Депутат закликав мешканців району не бути байдужими до знищення дерев та повідомляти про такі факти у правоохоронні органи. Я обращаюсь всем нашим жителям для того, когда будут такие случаи, чтобы не боялись и не стеснялись, обращались и в городел, в милиции, и в том числе наших депутатов, которые живут. А те люди, которые постоянно перекрывают эти преступные деятельности, надо с ними тоже отдельный разговор вести с нашими правоохранительными органами. Спеціалісти констатують, що розмір збитків, яких завдано лісгоспу, підпадає під статтю 246 Карного кодексу України – незаконна порубка лісу, згідно якої передбачено штраф від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів або навіть позбавлення волі строком до 3 років.